Санти! Цей урочистий розвід повинен зазнати теорії та практики та дозволяє нашим курсантам і студентам отримувати пожеж та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Вже у 2013 році 150 малогабаритних транспортних засобів. На вас покладається... Стане начальником зміни, начальником караулу, начальником відділення, тобто посад є багато різних. Оце ваше чергування навчальній пожежній частині, воно дасть вам базову основу. Хочу вам побажати якнайбільше набратися досвіду. У відставці ветерану служби Горобцю Василю Харитоновичу. Дякую. Шановні, що люба професія, люба кар'єра складається із трьох основних складових. Перше – це вміння. 45 років, так само, як ви сьогодні, стояв в строю на станції, де радіація була від 100 до 500. І недавно я був будучому. Побажання, натхнення, сили, добра і здоров'я. І щоб кількість викликів ваших на службу завжди дорівнювалась кількості поверненню до рідних домівок. Ви бачили сьогодні приклад. Руш!